3 листопада 2022 року керівництво Чорноморського національного університету імені Петра Могили підписало меморандум про співпрацю з представниками університету Свонсі згідно з проєктом «Ініціатива єдності», створеним Cormac Consultancy Group. Вступним словом захід відкрив ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, указавши власні сподівання на подальшу плідну співпрацю, незважаючи на сьогоденні складні обставини для нашої країни та могилянки, зокрема. Пол Бойл, віце-президент університету Свонсі, висловив щирі слова підтримки нашому університету та кожному з його співробітників, а також запропонував майбутнє розширення міжнародних зв'язків ЧНУ імені Петра Могили. Юрій Котляр, перший проректор Миколаївської могилянки, заакцентував увагу на можливостях розвитку освітнього фронту. Емма Фрерсон, представниця міжнародного відділу університету Свонсі, указала нам важливість співпраці між потужними університетами. Алла Коваль, виконуюча обов'язки проректора з наукової роботи та міжнародного співробітництва ЧНУ імені Петра Могили, зазначила про тенденції розвитку наукової та технічної галузі в Україні в умовах війни. Микола Клименко, проректор з науково-педагогічної роботи та питань розвитку Могилянки, та Ольга Яремчук, виконуюча обов'язки директора медичного інституту, наголосили на започаткованих програмах академічної мобільності в межах чинної співпраці. Нагадуємо, що спільна робота між ЧНУ імені Петра Могили та університетом Свонсі розпочалася в липні 2022 року. Координатором програми від ЧНУ імені Петра Могили є Аліна Іовчева, кандидатка політичних наук університету. Двостороння угода стане запорукою для проведення спільних досліджень, конференцій, стажувань та участі в грантових програмах.